Перший на 250-тисячне місто інклюзивний майданчик для дітей із особливими потребами відкрили у Рівному. Процес облаштування тривав більше 3 місяців. Розташували його у парку імені Тараса Шевченка. Говорять, що місце обирали із можливістю для заїзду автомобілів та з достатнім освітленням у нічний період. Мами з дітками на візочках можуть тут гойдатися, розважатися, грати в пісочниці. Ось, але також елементи деякі передбачені для звичайних діток. Тут теж можуть проводити дозвілля, наприклад, братик і сестричка. Братик, наприклад, на візочку, а сестричка здорова дитина, і вони можуть тут гратися. Обладнання до цього майданчика обійшлося майже у 150 тисяч гривень, проте місто займалося лише його встановленням та облагородженням території навколо. Обладнання та матеріали для покриття надали парку саме наш клуб «Ротарі міста Рівне», а ось уже саме влаштування майданчика і влаштування покриття робив комунальне підприємство «Міське об'єднання парків культури та відпочинку». Першими випробувати майданчик на комфортність та міцність прийшли діти з особливими потребами організації «Погляд». Вихователька та керівниця Олена Корсун зазначає, що цей майданчик зручний тим, що тут можуть гратися як діти із інвалідністю, так і діти без особливих потреб. Дуже приємно, що такі місця з'являються у нашому місці, це дуже необхідно. І діти не будуть закриті, не будуть ізольовані на якісь закритих приміщеннях, а будуть поряд з однолітками. Допомагає Олені Корсун із особливими дітками Юлія Романчук. Серед них на майданчику грається і її 10-річний хлопчик із аутизмом. Жінка зазначає, що у місті майже немає місць, які пристосовані для дітей із особливими потребами. Важливо, щоб були місця, де спілкуватися, щоб діти могли вільно, знову ж таки, виходити на двір, вільно гратися. І важливо для дітей без особливості, щоб вони бачили таких дітей так само, щоб їх це не дивувало. Бо зачасту, коли дітей немає, таких дітей не бачать, це їх дивує. І вони теж не знають, як спілкуватися з такими дітьми. Я думаю, це важливо для всіх. Подібні майданчики вже давно облаштовують за кордоном. В Україні ж така практика поки що поодинока і не надто популярна. Зокрема, проєкт на створення інклюзивного майданчика подавався у 2018 році на громадський бюджет міста Рівне, проте містяни його не підтримали. Вадим Мороз, Павло Стецюк, у ритмі подій.